Цього року організатори благодійної акції «Серце до серця» планують купити обладнання для дітей з вадами слуху. Ми так співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я і за допомогою їхньої програми. Нас вони включили в свою програму і лікарі будуть говорити, лікарі зроблять там між собою якусь нараду, обговорення і скажуть, які саме потрібно обладнання, для яких дітей, якого віку, що необхідним є на даний момент і що потрібно закупити. Але планується закупити обладнання для пологових будинків, для того, щоб зразу при народженні можна було визначити, чи добре дитинка розвивається, а також закупити обладнання для обласних дитячих лікарень, щоб допомагати дітям виправити слух, покращити його. Якщо волонтери назбирають більшу суму грошей, каже Ірина Вонс, дітям з вадами слуху куплять слухові апарати. Акція «Серце до серця» стартуватиме на Тернопільщині 7 квітня, триватиме до 28 квітня. В цей час у школах, магазинах, супермаркетах, аптеках Тернополя стоятимуть скриньки, куди можна буде покласти гроші. Також пожертвування збиратимуть волонтери, які матимуть скриньку з відповідною символікою благодійного фонду «Серце до серця». Стати волонтером акції просто. Є відповідні групи в соціальних мережах. Крім цього, можна звернутися до регіонального представника благодійного фонду Арсена за номером телефону 097 611 59 88. Волонтер – це дуже почесна місія. І так зразу би хотіла навести приклад з Польщі, що там є надзвичайно велика кількість волонтерів, і найцікавіше, що волонтерами там є навіть люди, які є старшого віку, тобто вони там мають 60 і більше років, що є дуже гарно, дуже приємно, тобто різна велика кількість. І в день фіналу, коли відбувається це на вулицях, збираються кошти, то там дуже рідко можна побачити людину, яка не має такого сердечка. Тобто настільки люди є милосердні, і ця гривня, цей долар, ця євро дуже допомагає дитині. Тому я так закликаю нам, у нас усіх, щоб ми ставали волонтерами різного віку, просто хто відчуває, що хоче допомогти дитині, і також закликаю усіх бути щедрими і не скупитися. Активних волонтерів благодійної акції «Серце до серця» щороку заохочують цікавими подорожами. Минулого року в нас був сплав по Дністру, і було близько 30 волонтерів, які були активними, то могли собі посплавлятись по річці. Також є велика кількість поїздок, як за кордон, так і в Україні. Вудсток Україна планується в нас цього року, і велика кількість за кордон, і навіть є подорожі 6 країнами світу, тому це досить цікаво, і варто старатись, особливо для тих, хто буде найбільш активний і збере велику кількість грошей, то тоді він зможе користуватись такими заохоченнями.